Зараз я запрошую до виступу представника фракції від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергія Соболєва. Прошу, будь ласка. Шановні представники засобів масової інформації, ключове питання, яке зараз турбує не лише фракцію «Батьківщина», я переконаний, абсолютно всіх громадян країни, які слідкують за роботою парламенту, це перш за все питання, яким чином в новий рік війде парламент, з якою законодавчою ініціативою стосовно кримінальної відповідальності за недекларування, умисне недекларування, помилкові недекларування, можна владцями своїх доходів. І позиція нашої фракції абсолютно чітка. Вона полягає в тому, що ми повинні ухвалити цей законодавчий акт, повинен вступити в дію до 1 січня. І з 1 січня всі, хто згідно з законом зобов'язаний декларувати свої доходи, зобов'язані це робити. Будь-які подальші проволочки фактично зривають початок декларування за 2020 рік. І це означає, що і 2020 рік, так само як 2017, 2018, 2019, після рішення відповідного Конституційного суду, залишиться без декларації, їх публікації, офіційного оприлюднення і відповідальності адміністративної, кримінальної за недостовірні дані. Друге питання – це, без сумніву, питання бюджету. Зараз біля стін парламенту є представники вчителів. 4 мільярди гривень навіть в цьому бюджеті забрали з освіти. Вдумайтесь в це, не добавили, а на другому читанні забрали у освіти 4 мільярди гривень. Це означає, що не буде виконана жодна законодавча ініціатива, яка стала законом, щодо підняття заробітних плат працівникам освіти. Це означає, що фактично освіта залишиться на кінцевому принципі фінансування, і наша фракція буде вимагати до другого читання не просто не дозволить зняти ці 4 мільярди, а ми будемо вимагати додаткові кошти для того, щоб виконати закон про освіту і в повному об'ємі працівники освітянської сфери отримали заробітну плату. Крім того, для нас є принципова позиція – це заробітна плата представників медичної галузі, це доплати, які, на жаль, в цьому бюджеті закладені в кращому випадку на перший квартал, а бюджет, я хочу нагадати, ухвалюється на цей рік. І це фактично повний провал урядом ситуації з боротьбою з коронавірусом, як на цей рік, так і на закладені кошти на наступний рік. Саме ці дві позиції, які стосуються вчительських зарплат, зарплат освітян в цілому і заробітних плат представників охорони здоров'я, це є ключові позиції, які буде вимагати фракція «Батьківщина» під час розгляду бюджету в другому читанні. Крім того, для нас залишається пріоритетом фінансування української армії. І я думаю, що ті кошти, які закладені, якщо врахувати рівень інфляції, вони навіть менші, ніж були закладені на попередній рік. Це буде фактично ключові три питання, які і будуть ставити в подальшому можливість розгляду і ухвалення цього бюджету. Окреме питання – це питання компромісів, які були досягнуті буквально днями стосовно ухвалення рішення щодо ФОПів, РРО, і фактично фіскалізації, яка була запропонована на початку цього року, абсолютно в неприйнятній формі. Наша фракція буде далі вносити пропозиції про збільшення для першої групи межі як мінімум до 2 мільйонів, оскільки якщо порахувати весь обсяг операцій, які відбуваються в рамках ФОПів по першій групі, це фактично не дає можливості розвиватися саме цій категорії дрібного, я його б навіть назвав би, мікробізнесу. Оце фактично ті питання, з якими парламент повинен війти в новий рік, а далі вже, починаючи з нового року, це буде питання, як реалізувати ті і бюджетні програми, і програми боротьби з коронавірусом,
програми в цілому фінансування охорони здоров'я. Я думаю, що це вже буде питання наступного року. Тому три ключові питання, які я поставив, як ключові і на нараді у спікера парламента, і на всіх нарадах, які відбуваються за участі уряду. Дякую за увагу.